На, раз, два. На, пыта. О, люкс, все, супер. І давайте послухаємо VMS-1 преамп для мікрофону ML-1 від Slate. На даний момент я його не використовую, тому що він такий же лінійний преамп, як і в Babyface Pro. Чисто для тесту порівняти, чи все-таки якусь різницю у звуці ми маємо. На борту особливо тут немає що порівнювати. Тут просто є, значить, гейн. 1, 2, 3, раз, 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 2, 3, раз, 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 раз. Давайте його розженемо. 1, 2, 3, раз, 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 1, 2, раз, 1, 2, 3, вертаємось назад. 1, 2, 3, раз, 2, раз, 2, раз, 2, раз. Так він звучить. Значить, пет 20 дБ. 1, 2, раз, 2, раз переключення на інструментальний вхід. 1, 2, 3, раз, 2, 3, полярність, 1, 2, раз, 1, 2, 3, раз, 2, фантомне живлення і основне живлення прибору. Ну ось так він звучить. Його основна функція – просто підсилювати сигнал. Рухаємось далі. І для адекватності тесту давайте ще послухаємо з вами повністю лінійний преамп на борту RME Babyface Pro. Не FS, а звичайна Pro. Серія. От, він насправді лінійний до мінус 6 dBFS. Далі там починають лізти трішки гармоніки. Якщо триматися приблизно в межах піки сигналу мінус 12, мінус 6, класична практика, то все у вас буде дуже чисто, дуже читабельно. Цікаво було б порівняти цей девайс з дорожчими серіями від RME. Буде така нагода, обов'язково послухаємо. Ну що ж, тут в нас все доволі скучно. Маємо гейн. 1, 2, 3, раз, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, давайте покрутимо, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, давайте його розженемо, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, от вже чути кольори комп'ютера, 1, 2, 3, 1, 2, 3, самий звичайний преамп, ну, тобто, хороший чистий преамп і хороший німецької якості конвертер на борту. Ось так звучить ця карта. Звісно, ми ще маємо на борту еквалайзер і маємо low-cut фільтр. Ну, але вони цифрові, там нічого особливого. Хоча давайте я вам їх покажу. Тільки зараз я вімкну EQ for record. Ну, в основному еквалайзер можемо крутити і він не буде йти на запис. Я зараз зробив так, щоб ми почули роботу цього еквалайзера. Так, тепер я є 6 дБ на октаву хай-пас фільтр. От крутимо його. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. До 200, до 500 Гц можемо ми його загнати. Повертаємо його назад. 400, 1, 2, 1, 300, 1, 2, 3, 1, 200, 1, 2, 3, 1, 100, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 50, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Мінімальне значення 20. Ага, ну і давайте поставлю на 200 Гц. Давайте на 150. 1, 2, 3, 1, 2, 3, це є 6 дБ на октаву. Це є 12 дБ на октаву, 1, 2, 3, 1, 18 дБ на октаву, 1, 2, 3, 1, і 24 дБ на октаву. Дуже жорстко можна обрізати. Ну, чесно, я рідко користуюся в Project Studio цим налаштуванням. Більше, коли десь можна виїхати і писати якийсь запис на виїзді, використовуючи оптику восьмиканальну на вхід і на вихід. Дуже корисний девайс, насправді. Давайте ще послухаємо еквалайзер. Значить, низькочастотний шельф. 1, 2, 3, 1, 80 Гц, 120, 200 Гц. Так. Ну, те саме у нас і на збавляння. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Середньочастотний. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Можна щось вирізати, наприклад, якщо у нас в якійсь області буде пік. Ну і шельф поверху. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Або можна його перемкнути на бел. Ну, такий собі SSL style еквалайзер. Нічого особливого, але дуже корисно, дуже доречно мати таку обробку прямо всередині
в карті, оперуючи нею з TotalMix аплікації. Я от все чекаю, може все-таки в якомусь обновленні вийде прошивка для RME, щоб мати компресори на борту, тоді це буде взагалі шикарно. Це фактично повноцінний мікшер в карті, який можна налаштувати, причому налаштували і воно поточні налаштування зберігає, можна навіть туди не заходити, прийти на якийсь майданчик, підключитися і весь роутинг у нас все буде працювати. А при потребі можна з iPad'у зайти і TotalMix'ом керувати цією картою на майданчику, навіть не підключаючи її до комп'ютера як звуковий інтерфейс. Просто керувати нею. Ось. І, до речі, я не перевіряв, але мені здається, що спокійно через OTG кабель можна з неї писати. Ну, на продукцію Apple точно, а Android, можливо, теж. Ось такий чистий, незафарбований звук від RME Babyface Pro. І оскільки в нас повністю лінійна система зараз, так як задумував Стівен Слейт, давайте ще пройдемося по його емуляціях віртуальних преампів. Значить, це є NIV 70-73 і Telefunken 76. Так, давайте ввімкнемо 73-й преамп. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, дуже мало чути, якби він щось давав. Давайте такий от дефолтний варіант послухаємо. 45 дБ підсилення. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, таке собі незначне. Незначне фарбування низів. Дуже слабеньке. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1. 1, 2, 1, 2, ось вже йде перегруз. 1, 2, 3, оу, оу, 1, 2, 3, 1, 2, оу, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Хочу сказати, що я крутив цей преамп, в кінці купив, власне, Golden Age Project 70, Pre-73 Premier. Це 73-й, давайте послухаємо 76-й. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Я думаю, що біда якраз цих всіх віртуальних преампів. Гармоніки вони можуть емулювати, а от поведінку трансформатора якось, напевно, їм не вдається зімулювати цю, ну, як і петлю гістерезіса, так? Для того, щоб зробити такий от надутий жирний звук. Ну, давайте ще раз в близько критичних режимах послухаємо. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 1, 2, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, фарбує, але, ну, не дуже так мінімально. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. В тому плані значно краще працюють його сатуратори, припустимо. От візьмемо Нью-Йорк. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Зовсім інша ситуація. Тому якщо використовувати якусь сатурацію софтову для його мікрофона, то хіба з його лінійки сатураторів. Ось, ну давайте, раз вже ми тут, давайте пройдемося по емуляціях мікрофонів. Це і, власне, Sony C800. Так, FG47, тобто Neumann 47-й. Отакий от теплий, темний звук. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Telefunken 251, 1, 2, 3, 1, 2. Оу, от так він звучить. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 67-й Neumann. 1, 2, 3, 1, 2, 3. АКГ-шка C12. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Це цікава версія C-Shure SM7 з схемотехнікою від 47-го Neumann. Отакий гібрид вони зробили. Далі йде модифікована Сонька, яка має менше верху, ніж оригінальна Сонька. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
От так от у нас звучить. Це є один з моїх улюблених. Це є 67-й Нойман з радіо лампою, 701-ю лампою на борту. Він має більш відкритіший, ніж класичний 67-й. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, раз, 2, 3. Він в мене на вокалі постійно стоїть, на гітарах, майже на всьому. Дуже мені подобається. Теж є кілька модифікацій. 47-го, 1, 2, 3, раз. 67-го, 1, 2, 3, раз, 2, 3. І кілька плівок вінтажних американських. 44-й мікрофон, 37А. І Neumann 49-й, 1, 2, 3. Раз, 2, 3. Давайте ще послухаємо Blackbeard. Blackbeard в нас звучить наступним чином. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 47-й. 251-й тут допрацьований, насправді, якщо брати 251-й стоковий. Цей значно більше вже має сатурації, значно краще себе показує. Дивіться, зараз я говорю в Blackbeard 251-й, перемикаємося на стоковий 251-й, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, бачите, цей такий бідненький. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, зразу відчувається. Так. Далі йдемо. 67-й Neumann. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Ну, давайте таки порівняємо. 67-й. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, доволі близько. АКГ-шка 12-та. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Так от вона звучить. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. Ось. Ну, і 49-й. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Так звучить 49-й в Blackbeard Studio, так звучить 49-й в Стоці. Нагадую, що це є Blackbeard, це просто в них підібрані мікрофони, вони їх вибирали на протязі років, якщо не десятиліть, і вибрали для себе найкращі екземпляри з відомих моделей і бережуть їх як зіницю ока в ящиках з постійною температурою і вологістю, ну, тому що... Це є вінтажна класика, яка дуже чутлива до погоди. Ось звідси мені 47-й подобається. Власне, я на стрімах його використовую. Ну, а ми повертаємось до Соньки 800-ї. 800-ту Соньку я поставив для тестів всіх решта преампів. Ну, тільки по тій причині, що дуже роут НТК був дуже схожий по характеру якраз, по кількості верху до цього мікрофону, і щоб тест преампів був більш адекватний. А так, загалом, кілька ходових моделей в мене є, власне, 800-й Sony, 269-й Neumann для більшості випадків, FGM-7 для рокових вокалів, там, де людей дуже багато верху, і треба, власне, його обрізати. І, та, невдовзі приїде Slate ML2, де на борту є і так само є SM7 і 67-й. Буде цікаво ще їх порівняти, само собою, тому що це різні мембрани, мембрани різного розміру. Подивимось, як він буде себе поводити. Ну, от так звучить екосистема Slate, лінійний VMS-1 преамп, Slate ML1 мікрофон, його же емуляція в софті і емуляція якоїсь консолі. В даному випадку, тому що рідні преампи, ті, які передбачені для використання в системі Virtual Microphone System, вони, на мій смак, або дуже прозорі, або зразу йдуть в перевантаження. Не зовсім годяться для такої роботи. Рухаємось далі. І давайте ще послухаємо Daking Mic Pre 1, прибор від Geoff Daking. Він робить рекреації британської класики пульти Trident. Ну, Trident – це, в першу чергу, можна згадати групу Queen. Так само їхні еквалайзери, такі дуже незвичні, до сих пір користуються популярністю, випускають їх і у форматі 500-ї серії. Geoff Daking також вони роблять... мікшерні консолі. Правда, я не знайшов у них на сайті конкретно продаж консолей. Я думаю, що вони їх просто роблять на замовлення. Так от, цей прибор у форм-факторі. Напишіть в коментах, як цей форм-фактор називається. Продовгостий в варіанті для того, щоб можна було його поставити біля вокаліста в тонзалі, і вже підсилений сигнал нам йшов в контрольну. Для того, щоб сигнал був якісніший і менший рівень шумів. Так, нас тут на борту є, само собою, гейн. Цей девайс не передбачений для того, щоб його розганяти по гейну, тобто в нас тут є тільки вхідна чутливість. Вхідного волюму, так як, припустимо, в 1073 не передбачено. Значить, в нас тут гейн,
чудовий хай-пас фільтр, переключення на інструментальний вхід 1,4 дюйма, розворот фази, пед мінус 20 дБ, 1, 2, 3 раз, і фантомне оживлення для мікрофона. Давайте послухаємо гейн. 1, 2, 3 раз, 2, 3. Давайте його розженемо. 1, 2, 3 раз, 2, 3 раз, 1, 2. Я відсовуюсь від мікрофона. 1, 2, 3, 1, 2. Оу. Оце вже максимум. Не там навіть ще можна підняти, але ви можете чути кулери комп'ютера. Та, такий сетап для ASMR відео. 1, 2, 3 раз. Повертаємося в безпечну зону. І чим цей прибор дуже цікавий? В першу чергу, по сатурації він сатурує високі частоти. Як чим і славиться, в принципі, звук Trident. От, він такий насичений по верхах. І крім того, тут дуже гарний, дуже легенький хай-пас фільтр, дуже непомітний. Сам Geoff Dekking на виставці його рекламує таким чином, що раніше ми писали на плівку, і в принципі самий низ, сама там, ну, аж до постійної складової в сигналі, воно, в принципі, не записувалося, воно вже відсікалося плівкою. А тепер в цифрову еру ми маємо, ми пишемо фактично весь спектр аж до самого низу. І дуже важливо є ще на стадії запису відсікати якраз самий такий, самі низькі субгармоніки, які потрапляють. От він на виставці, якщо знайдете це відео, він показує прямо от динамік і просто в павільйоні, тобто включений мікрофон. І він починає прибирати самі субгармоніки, сам низ сигналу, інфраниз так званий. І динамік перестає от мати оцей от хаос. Та? Ми перестаємо прописувати низькочастотну складову, яка нам не потрібна в сигналі і в подальшій обробці. Плюс до того, воно буде впливати на роботу компресорів, на роботу всіх девайсів, які ми будемо в подальшому використовувати для обробки нашого сигналу. Значить, зараз він повністю вимкнутий. 1, 2, 3, 20 Гц. 1, 2, 3, 30. 1, 2, 3, 40. 1, 2, 3, 75. І 1, 2, 3, 1, 2, 3. Це є 200 Гц. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Десь, я би думаю, 30-40 Гц я би залишав. Дуже чудовий, насправді, хай-пас фільтр. От, сатурацію преампу ви зараз можете чути. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Чудовий, насправді, чистий преамп. Я би його охарактеризував як такий собі, така собі фарба на мінімалках, та? Трішечки робимо цей збагачений шовковистий верх. Ну, для начітки доволі цікавий. Зараз я говорю в Slate ML перший. І емуляція в мене стоїть Sony C800, японський мікрофончик. Ось так звучить Dekking Mic Pre 1. До речі, тут ще є дуже гарний віюметр, але конкретно в цьому приборі він дає якусь наводку на звуковий тракт. І я просто шлейф, звідки він бере сигнал для аналізу рівня, я просто його вимкну. У мене так чи інакше, в мене на RM-шці є індикатор рівня, я можу його моніторити тут. Особливої проблеми я в цьому не бачу. Ну хіба, ну не світяться ті лампочки. Але менше з тим, звук головне. Ну що ж, давайте подивимося до цього цікавого девайсу. Пам'ятаю, ми колись мали їхні старі channel стріпи. Там на борту теж був якийсь компресор, якийсь еквалайзер, але ми їх в свій час продали, тому що вони, ну, нічого особливого, ніяких особливих фарб в нашу роботу не вносили. Ось, це якби такий оновлений девайс, який має і цифру на борту, і цікавий роутинг, AES, EBU, USB, любий варіант, можете собі підключитися. До речі, цікаво, як він буде працювати, тому що тут є на борту USB-вихід двохканальний, і мені здається, що на Mac-у якраз він буде адекватно себе поводити, тобто там можна буде вибрати вхідне джерело і вихідне джерело з різних девайсів, що на Вінді зробити значно складніше. Ну що ж, давайте послухаємо вхідний рівень. Так, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Доволі добре, чистенько працює. Так, подивимось до імпедансу. Можемо змінити вхідний опір.
преампа для того, щоб отримати трішки іншу фарбу. Давайте заженемо його зараз на 3 кОма. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. І навпаки. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. От так якби тут відчувається більше низу, більше нижньої серединки. Ну, можу трішки помилятися, треба буде потім послухати на моніторчик, тому що зараз ми слухаємо все в наушниках. Ще раз. Зараз мінімальний імпеданс. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ні, таки тут. Тут він фарбує значно відчутніше. Но я би його залишав в середньому положенні. Це десь є приблизно 600 Ом. Ну, такий стандартний, стандартна величина для преампів. Добре, рухаємося далі. Далі в нас є на борту компресор. А, до речі, само собою ми ще маємо вхідний атенюатор на 20 дБ для гучних джерел, таких як труби, гітарні апарати і так далі. І лоукат. Лоукат треба буде глянути по мануалу, я думаю, десь 80 або 100 Гц. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, дуже відчутний. Я думаю, що його... Я би його не використовував, скажімо так. Він надто сильно ріже. Хіба якщо вже дійсно писати якийсь дуже високочастотний матеріал. Краще обрізати зайвий низ вже потім в вашому секвенсорі. Давайте послухаємо компресор. Так, атаку, реліз ставимо на середнє положення. Це десь 20 мілісекунд і 500 мілісекунд, я так розумію. Реліз. Рейшіо десь в районі 4 до 1. І пробуємо тиснути сигнал. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оу-оу-оу-оу-оу. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Звісно, треба компенсувати вихід. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2. Оу. Ну, чуємо добре, як тисне компресор. Значить, атаку я залишу на центральному положенні, а реліз можна зробити трішки менший. Я думаю, десь 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, десь 0, 2, 0, 3, 200-300 мілісекунд. 1, 2, 3, 1, 2, 3, відпустимо трішки threshold. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Перевіряємо компресор. Жмемо ми в даному випадку десь 6 дБ. І так, тут, до речі, немає. Та, немає тут кнопочки, щоб виключити компресор. В мануалі радять просто ratio збавити на 0. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, і таким чином ми його вимикаємо. Давайте ще побавимося з налаштуванням ratio. Це в нас такий середній варіант. Можна зробити його більш легеньким, більше в сторону левелера. Піднімемо трішечки атаку. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, ау, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 1, 2, ау. 1, 2, 3, 1, 2. Так, трішечки незручно, що нам потрібно постійно крутити ручку речіо. Дивно, чому вони не зробили кнопки для обходу компресора. Ну і в таких налаштуваннях він є, як ви можете чути, максимально нейтральний, але виконує свою роботу. Так само для якихось агресивних рокових вокалів можна зробити це трішки от таким чином. На 4 до 1, я думаю, це буде десь 6 до 1. Рейшо піднімемо. 1, 2, 1. Трешкол піднімемо, перепрошую. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Оу! 1, 2, ау! Це більш такий явний варіант для роботи з роковими варіантами, з роковими вокалами або з якимось джерелом, який має дуже великий динамічний діапазон.
для звичайного використання, я думаю, що буде достатньо. От таких налаштувань. От таких налаштувань. 1, 2, 3. Раз, два, три. Тому що краще все рівно потім матеріал компресувати додатково в програмі. Тут нам зробити такий легенький левелер на вході під час накопичення матеріалу. 1, 2, 3, раз, 2. Оу, 1, 2, раз. І цього буде достатньо. Так, я трішечки зробив overload по входу на конвертер. Добре, з компресором ми розібрались. Давайте послухаємо DSR. Компресор ми поки вимикаємо. Та, він у нас зав'язаний на роботу разом з компресором. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, раз. 1, 2, 3, раз. Дивне рішення, звісно. Ну, так вони вирішили організувати управління на своєму приборі. 1, 2, 3, раз. 1, 2, 3, раз. От можна чути там. Чути. 1, 2, 3, раз. Не знаю, наскільки зручно таке управління. Ну, маємо те, що маємо. 1, 2, 3, раз. Ну, більше поставимо. 1, 2, 1, 2, 1, 2, раз. Раз. От, явно можемо чути, коли вже рейшіо 4 до 1. Тобто, так, він у нас зав'язаний на роботу в парі з компресором. Добре, дивимось далі. Ми маємо tube voltage. Як сказано в мануалі, це є для normal. Ми маємо нормальний теплий звук лампи. Якщо ми хочемо більше хедруму, ми можемо перемкнути лампу на положення high voltage. І зміни набудуть чинності через 10-20 секунд. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, раз, 2, 3. Послухаємо. Зараз би мало змінюватись, бомби змінюватися окрас лампи. Ну і здається, це вже чути. Як мінімум росте рівень, я можу чути. 1, 2, 3, раз, 2, 3. Прикро, що ми не можемо чути цю різницю відразу. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, раз, 2, 3. Добре, давайте зараз перемкнемося назад. 1, 2, 3, раз, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, раз, 2. 1, 2, 3, раз, 2, 3, 4, 5. Чуєте якусь різницю? Я, чесно кажучи, не чую. Це треба буде експериментальним шляхом перевірити вже конкретно на записі, зробити повний дубль з high voltage і повний дубль з normal voltage. Хоча мені здається, якщо різниця якась є, то вона дуже мінімальна. Далі давайте подивимося на наш expander gate threshold. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, раз, 2, 3. Ось як він реалізований одною ручкою. Причому зараз я вімкнув. Так, де воно є? Так, EQ, EQ position tube, expander gate. Ми можемо вибрати гейтувати сигнал. Для роботи з барабанами буває корисно. Або легенький експандінг для того, щоб прибирати сторонні шуми. Давайте заженемо його на максимум. 1, 2, 3, раз, 2, 3, експандер і гейт. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3. Ну, от такий мінімальний набір. Немає ні атаки, ні релізу для нього. Ну, давайте глянемо. Чи вони, може, зробили теж в паралелі атаку і реліз для гейта експандера. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1. Ні, регулятори компресора в даному випадку нічого не роблять. Давайте тепер послухаємо еквалайзер. Так, виставимо все по нулях. Так само ми можемо поміняти роутинг сигналу. Позиція еквалайзера, ми можемо поставити його перед компресором або після компресору. Зазвичай
Якщо в нас правильний сигнал і все чітко пишеться, то еквалайзер ми маємо вже після компресор для того, щоб трішки його підфарбувати. Хоча бувають випадки, коли потрібно перед компресором поставити сигнал, перед компресором обробити сигнал еквалайзером, прибрати, можливо, якийсь гул по нижній середині. От, або, ну, зазвичай еквалайзер ставимо перед компресором для того, щоб прибрати якісь частоти, для того, щоб вони не впливали на роботу компресора. Але з цим треба бути дуже обережним, тому що це кардинально впливає на роботу самого компресора. Якщо ми сильно дуже виріжемо якусь нижню середину на якомусь баритоні вокалі, наш вокал почне звучати дуже тонко, дуже і дуже яскраво, неприродно яскраво в той же самий час. Тому дефолтне значення, значення по замовчуванню еквалайзер у нас стоїть після компресора. От, давайте його послухаємо. 1, 2, 3. Раз, два, три. 1, 2, 3. Раз, два, три. Це у нас є 5 кГц. 1, 2, 3. Раз, два, три. І це 15 кГц. Я так розумію, що це, власне, шельф, полочка. 1, 2, 3, 1, 2, 3. От можемо так красиво накачати трішечки вверх сам брильянс. Тоді можна ще накачати вниз на це 150 Гц. 1, 2, 1, 2. Ну, нам 50 Гц вистачить полка. 1, 2, 3. Ні, такі. 1, 2, 3. Раз, два, три. Якщо ми скомбінуємо це з лоукатом. 1, 2, 1, 2, 3, раз, два, три. 1, 2, 3, раз, два, три. Ну, не знаю. Думаю, з лоукатом його комбінувати не варто. Дуже в нас якийсь сигнал робиться неприродній. 1, 2. В нашій сфері саме головне, що, як ви думаєте, як в лікарській сфері, не зашкодь. Клятва Гіппократа звукова. От. Тому можна трішечки додати от такого от низу. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І ми можемо вже чути, що наш голос набуває більш такого звуку, як на радіостанції. Якийсь нічний ефір. А якщо ми ще трішечки дамо компресора. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. От з такими налаштуваннями ми можемо ввести якийсь нічний ефір. Давайте послухаємо дві параметричних середини. Добротність у нас тут не вибирається. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Ну, Q там може бути десь 1, може 1,5, треба подивитися мануал. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Іноді може бути корисно. Власне, на якихось вокалах, які мають дуже багато інформації по верхній середині, можна буде трішечки обрізати цим еквалайзером. Ось. Ну і ось це, що стосується даного прибору. Так само на борту він має, як я вже казав, має власний цифровий інтерфейс, має вихід SPDIF, ADAT, USB, який можна використати з Mac'ом, я так думаю, з Mac OS. Це буде використання його буде дуже зручне. Ну і також має Word Clock, можна з нього роздавати або на нього посилати є вхід і вихід Word Clock. Прибор може бути імплементований в якесь професійне студійне середовище. В даному випадку ми тестуємо цей прибор для колеги, для звичайного використання на студії, для запису перед усім якихось вокалів. І я собі так думаю, що, власне, в такому налаштуванні еквалайзер може бути змінений трішечки в залежності від войсу і від мікрофону, який буде використовуватись. Може бути навіть і вимкнений за непотрібності. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тобто, треба буде алгоритм роботи, який налаштовуємо вхідний спочатку з вимкненим
компресором і еквалайзером, і вихід нас на нулю, налаштовуємо вхідний гейн, який нам необхідний в даному випадку. Так само я помітив, не знаю, можливо, зараз при підключенні на якійсь стадії в нас іде розворот фази, тому що, власне, в інвертованому варіанті воно звучить зараз з кращою, з більшою кількістю низів. Ну, ви розумієте, так? Слухаючи свій голос в наушниках, ми його чуємо внутрішнім вухом і чуємо те, що поступає до нас з наушників. Тому тут треба ще теж буде подивитися, як в даних конкретних умовах в людини на студії буде працювати. Ось, значить, алгоритм роботи. Налаштовуємо гейн, тоді можемо підняти ratio, це нам активує наш компресор. Піднімемо його або на 2,5 до 1, або до 4,1. Це вже в залежності від вокалу. І налаштуванням threshold налаштовуємо 1, 2, 3, раз. Налаштовуємо рівень подавлення сигналу компресором і компенсовуємо це на вихідному рівні. На вихідному регуляторі. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І за бажанням можемо додати якоїсь фарби еквалайзером, що я вже тут, власне, зробив. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. А, до речі, DSR в дефолті краще тримати в такому положенні, щоб він не впливав на роботу компресора, оскільки він спарований. І ще раз послухаємо еквалайзер. Вимкнутий зараз. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ось такі налаштування мені насправді дуже подобаються. Давайте ще послухаємо без компресора. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І з компресором. 1, 2, 3. Он трішки кліпануло по виходу. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну і, звісно, можна використовувати компресор в режимі лімітера. Так? Тобто ми можемо загнати атаку в нуль. Ну, реліз можна залишити, я думаю, десь на 100-200 мілісекунд. Треба дивитися вже в залежності, наскільки ми будемо ним жати. І таким чином ми забезпечуємо, ну, робимо безпеку від перевантаження по виходу. 1, 2, 3, 1, 2. Оу, можна таке, я думаю, менше поставити. Давайте зажмемо сигнал. 1, 2 і ratio. Ratio теж поставимо 10 до 1. Можна і 20 до 1 поставити, щоб він чітко зрізав всі наші піки сигналу. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оу, 1, 2, 3. Оу, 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 оу. 1, 2, 1. Ми вже можемо чути перевантаження преампу, а по виходу в нас нічого не кліпує. Але, звісно, це є екстремальні налаштування. Ось, краще не впливати на сигнал таким радикальним чином і використовувати його більше як, власне, левелер з невеличким подавленням сигналу. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ось таким от з такими акуратними налаштуваннями, ну, ні, думаю, десь 10, від 10 до 20 мілісекунд атака може варіюватися. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ось ми отримуємо цікавий теплий вокальчик. Такий прибор, дивіться, придивляйтесь, може він вам буде корисний на вашій студії. Так, давайте послухаємо, це ми слухали на мікрофоні Slate ML1 Virtual Microphone System, цей приборчик. А тепер слухаємо через ламповий мікрофон Rode NTK. Вже можна чути, що ми маємо насичення лампове парними гармоніками. Доволі приємний і чистий звук. Я би його охарактеризував як такий дефолтний звучок для запису різних soul, R&B і реп-партій. Доволі такий близький, не знаю наскільки, але мені здається, доволі близький до Соньки 800-ї звук. І цей преамп в спарці з цим мікрофоном досить класно себе показує. Давайте трішечки його покрутимо,
Дамо трішки компресії. 1, 2, 3, 1, 2, оу. 1, 2, 1, 2, 1, 2, оу. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, оу. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Прибираємо 5 дБ. 1, 2, 3, 1, 2, 3. А, до речі, перевіримо фазу. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Та, фаза в нашому, в даному випадку, теж інвертована фаза звучить краще. З більшою кількістю низу. Так, ми прибрали 5 дБ. Давайте повернемо їх на виході. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, що можна сказати? Ви самі все чуєте, доволі цікаво звучить мікрофон. Звісно, що емуляції Slate зробив дуже хороші емуляції, частотно-залежні, нелінійні спотворення, але так чи інакше, кожен мікрофон веде себе по-своєму, має свою фарбу, і треба дивитися в залежності від того, кого ми записуємо, і як ми записуємо, дивитися, який інструмент нам для цього обирати. В заключення хочу сказати, що дані налаштування на приборі в спарці з цим мікрофоном зараз мені дуже подобаються. Давайте так ще вимкнемо, вимкнемо наш еквалайзер. Ще додамо нам низу і верху. Зробимо його ще більш таким хай-ендовим. Ось. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дуже і дуже смачно, як на мене. А тепер ми слухаємо Slate ML1 з емуляцією Sony C800 через Warm Audio Tone Beast TB 12. Девайс має високоомний вхід HiZ на фронтальній панелі, переключення, власне, лінійний вхід на задній панелі. 1, 2, 3, раз. Фантомне живлення. Пед мінус 20 дБ. 1, 2, 3, раз, 2, 3. Переключення полярності. Обрізний фільтр. Два на вибір, два операційних підсилювача. Вхідний імпеданс. На вибір два типи конденсаторів. Тоді на вибір два типи трансформаторів, стальний і нікель. Так само можна робити обхід трансформатора, а так званий робити безтрансформаторний варіант. І наша основна тон шейпінг опція гейн, вхід і вихід преампа, чим ми можемо от двома ручками тут крутити і налаштовувати зручний для нас сигнал. О, значить, давайте ще разок докладніше по порядку. HiZ зрозуміло, лінійний вхід зрозуміло, фантомка, пед, полярність. High-pass фільтр. Давайте послухаємо high-pass фільтр. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Так само, як і в приборі ART. Він тут дуже жорстокий, ну, по відношенню до сигналу. Може бути доцільний в якихось дуже вузьких випадках, коли ми дійсно пишемо якийсь високочастотний сигнал. На вибір маємо два операційних підсилювача. Фактично, я різниці між ними не чую. Між ними є якась мінімальна різниця в процесі, коли ми вже прибор заганяємо в червону зону. Та тоді воно дійсно якось трішечки по-інакшому сатурується. Давайте зараз в такому, в звичайному варіанті попробуємо переключимо. Значить, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Насправді в мережі точаться багато дискусій. От цей оп-амп кращий, цей оп-амп гірший. Насправді вони настільки мінімально впливають в сигнал порівнянні з трансформаторами, з лампами, що, ну, особисто я вважаю, що цим можна нехтувати. Хоча, якщо я помиляюся, звісно, напишіть в коментарях. Так, переключення вхідного імпедансу, це нам дасть плюс 6 дБ. Давайте зробимо 1, 2, 3, 1, 2, 3. Зразу я його компенсую. Компенсую на гейні, мабуть, щоб не втрачати структуру гейну. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну так, накачуємо трішки сигнал цією кнопкою. Тому що ми міняємо вхідний імпеданс. Конденсатори.
конденсатори так само плив, якщо є, то він з розряду в сфері вуду. Так само, така так звана зона вуду, де або ми щось робимо з сигналом, або не робимо, але настільки маленьке, що не можна нехтувати. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, раз, 2, 3. Давайте обійдемо трансформатор вихідний. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, 3, раз, 2, 3. А це вже суттєва різниця в звуці. Ви можете чути, що тепер у нас йде просто підсилення. У нас щось пропало. Понизу пропало. Сатурація понизу, в першу чергу. Трансформатори нам дають. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Повертаємося до трансформаторів. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну от, це дуже важлива функція в цьому приборі. Іноді, мені здається, іноді буває корисно. Якщо ми вже пишемо якийсь дуже теплий сигнал, може і корисно обійти трансформатор. Хоча в більшості випадків ми, власне, його використовуємо. Тому що, ну, просто послухайте це забарвлення. Давайте ще раз порівняємо. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ось. Давайте порівняємо трансформатор з нікелевим залізом і трансформатор зі сталлю. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Це є нікель. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Це є сталь. Раз. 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 Дуже незначна різниця. Зараз ми ще її послухаємо, коли ми розженемо наш преамп. Так. Давайте тепер зробимо його максимально чистим. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Тепер сатурація мінімальна. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Попробуємо тепер його потрішечки розганяти. Зараз я підкручую гейн і паралельно знімаю вихідну гучність сигналу. 1, 2, 3, потихеньку він вже починає йти в червону зону. Червону зону. 1, 2, 3, раз. 1, 2, 3, раз, 2, 3. Оу-оу-оу. 1, 2, 3, раз, 2. Раз, 2. Раз, 2. Раз, 2. Оу. 1, 2, 3, раз, 2, 3. 1, 2, раз. 1, 2, 3. Давайте його ще підвантажимо. От, от тепер вже ми чуємо. Чуємо чітко. От, бачите, черепушечка загорається вже. Ми конкретно в червоній зоні. Давайте зробимо вхідним імпедансом ще плюс 6 дБ. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оу, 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 оу. І тепер давайте послухаємо, чи дає нам якусь різницю трансформатори і операційні підсилювачі в такому гарячому режимі. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Це є нікель. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Переключаємося на сталь. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ну, я не чую. В наушниках я зараз не чую різниці. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ну, здається, трішечки більше верхньої середини дає сталевий. Ну, це не точно. І послухаємо операційні підсилювачі. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 1, 1, 1. 1, 2, 3. 1, 1, 1, 1. Ну, і тут, здається, він трішки інакше йде в перегруз. Оу-оу-оу-оу. Оу-оу-оу-оу. Ну, знову ж таки, якщо є настільки вона мінімальна, набагато більше, я вам вже показав, та різниця з трансформатором цього прибору і без. Давайте вернемося. Ага, і давайте ще послухаємо в цьому режимі конденсатори. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. Ну, так якби та. Так якби трішечки в режимі clean ми маємо більше високих частот. Повертаємося в безпечну зону. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ось так звучить даний девайс. Нагадую, що це рекреація звуку API американської класики у виконанні компанії Warm Audio. Ну, можна провести деякі паралелі між брендом Warm Audio і звуком, який, власне, можете чути. Скажу відверто, що я переснів на британську класику, власне, на Golden Age Project Pre-73 Premiere шведську рекреацію британської класики. Але оцей от Mid Forward, давайте, може, ще трішки менше зробимо
насичення. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. О, 1, 2 раз. Ну, оцей от mid-forward звук, він не є, ну, versatile, не є широкоплановий. Да. То я більше люблю, власне, окрас 1073-го. Ось, і, ну, рухаємось далі. А тепер давайте послухаємо преамп, який в мене використовується переважно в роботі. Це є шведська рекреація британської класики, як ви всі добре знаєте, NIV 1073. В таких налаштуваннях він в мене стоїть зазвичай в дефолті. Я знайшов це найбільш таким оптимальним варіантом для мінімального окрасу сигналу. Але, звісно, давайте тепер попробуємо його розігнати трішечки. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. От ми можемо чути вже сатурацію цього прибору. Давайте підемо далі. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. От, от наші трансформатори починають працювати. Якраз положення від 50 дБ і далі вже дає нам явний окрас цього девайсу. Звісно, можна піти і далі. Дуже люблять рокові вокалісти писатися, коли їм налаштовують цей режим. Вони кажуть, о, давай так, давай весь трек так запишемо зараз ще раз. От. Якщо загнати його повністю в полік. 2, 1, 2, 3, 1, 2. Оу, який маємо чудовий овердрайв для вокалу. Можна робити якийсь цікаву лос-анджелеську хардячину. 1, 2, 3, 1. Хоча зазвичай налаштування для такого явного окрасу це десь 50-60 дБ. Так само він має на борту переключення вхідного імпедансу, якщо я не помиляюся, з 600 Ом на 150. Це добре звучить. Так, я зроблю трішки менше сатурації. Це добре звучить на плівкових мікрофонах, добре себе показує. А давайте послухаємо, як він звучить на конденсаторному мікрофоні. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ви можете чути, як накачується, власне, тіло звуку, низ і нижня середина. От ще разок. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Іноді, в деяких ситуаціях, це буває корисно. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Хоча дефолтні налаштування, звісно, такі. Давайте послухаємо high-pass фільтр. Зараз він вимкнутий. Вмикаємо його на 80 Гц. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І на 200 Гц. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Він тут значно працює, я б сказав, адекватніше, ніж на ART. І, якщо я не помиляюсь, там 6 дБ на октаву йде спад. Ось, але я його не використовую. Дуже рідко я вмикаю на 80 Гц. І ми ще маємо на борту Air EQ на 30 кГц полочка. Значить, зараз він вимкнутий. 1, 2, 3, 1, 2. Тепер 3 дБ. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Маємо підйом по високих частотах і на 6 дБ. 1, 2, 3, 1, 2, 3. От маємо такий чіткий high-end варіант. Теж, зазвичай цієї опції я не використовую. Ймовірно, вона корисна при роботі, власне, з плівковими мікрофонами. І ще ми маємо output pad. Це нам дозволяє зменшити вихідний сигнал на 14 дБ для того, щоб додатково розкачати вихідний трансформатор. Тому що там трансформатор є на вході і на виході. Давайте попробуємо. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оу! 1, 2, 1. Ну, ми чуємо різко вже такі непарні гармоніки, та? В деяких випадках це може бути корисно. Ну, теж. Цей варіант я майже не використовую. 1, 2, 3, 1, 2. Зазвичай прибор використовується от в такому режимі. З приємним таким насиченням трансформаторів.
і транзисторів. Рекреація відомого прибору від Руперта Ніво. Трошечки зробимо тест на низькі частоти. 1, 2. Питай, де я був, коли тобі було так солодко? Де я був, коли тебе таку незайману підіймали вище неба, тільки сам на сам? Хіба не там, просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам? Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди, бо так завжди. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як втікають від мене сни в твої долоні. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як втікають від мене сни в твоїй долоні. Не просто мені. Таке чисто зараз влупили. Дякую.